На Рівненщині молодик серед ночі вдерся у магазин, але перелякавшись чергового продавця, втік ні з чим. Це сталося у селищі Клевань Рівненського району. До місцевого супермаркету зловмисник проник через другий поверх. Він обнишпорив каси, але нічого не знайшовши, вирішив перевірити підсобні приміщення. В одному з них ночувала продавець, яка тієї ночі чергувала в магазині. Це було моє чергування. У 2 години ночі я почула, що там, де в кабінеті, там, де я чергую, чую, що наверсі, коротше, ну, стукає там щось. Я злякалася. Потім чую, хтось ходить. Я, ну, в общем, зайшов він туди в кімнату, там, де я сплю. Він відкрив двері. Я злякалася, я почала кричати, він вийшов звідти, і він побіг по маркеті. Нічний візитер перелякався не менше, тож вирішив тікати. Він добіг до дверей і, надовго думаючи, вибив скло. Поранень молодик не помітив і вже невдовзі був удома. Тим часом його вже шукали. Продавець упізнала хлопця. Я впізнала його зразу, тому що з вечора він мені тут дебоширив, він просився записатися, я його не записала. Горілку. Він брав не тільки горілку, він пиво брав, сигарети брав, там, торти брав, він багато чого брав. Діло в тому, що я його не записала, і він розсердився, тут були, коротше, нецензурні слова, і він пішов. Через півгодини він прийшов знову. То я йому тільки дозволила записати тільки на бутилку пива. Тут все було побите, стекло, все в крові, маркет він ходив. Крові. Викрасти хлопець нічого не встиг, а от збитків магазину такі завдав. Товару не було вкрадено, то що він відкрив каси і він хотів гроші, а ми, ну, виручку нас ввечері забирають. І він цього не знав, в касі було тільки десь, ну, до 10 гривень було копійками, то він їх не забрав. І він почав шукати по приміщенню, може в кладовках чи де, що ми ховаємо гроші, і він їх не знайшов. І вже тоді, як його злякали, то він втікав. Він нічого не взяв. Ото, що тільки зробив ущерб такий, поламав, він побив двері, поламав грати. У скоєному молодик зізнався, але запевняє, красти нічого не хотів, а вина всьому горілка, якої того дня було випито чимало. Ну що, заліз через другий поверх магазин, де все. Вчинив хуліганські дії. Нічого не взяв. І все, виліз назад. Що хотів я взяти? Нічого я не хотів взяти. Я просто був п'яний і все. Тут нема що говорити далі. Був просто п'яний. Із в'язниці хлопець вийшов лише кілька місяців тому. Він відбував покарання за крадіжку. Вже невдовзі молодик знову ризикує опинити за ґратами. Нині він фігурант кримінальної справи, яку порушили за статтею «Хуліганство».